Доброго дня вам, мої любі глядачі! З вами Тетяна із Дніпра. Сьогодні я вам покажу, що я купила, в яких крамницях, по яким цінам вже можна кое-що купувати до Нового року. Ну так, давайте почнемо. Такий пакет, повний всякого товару. Зараз будемо робити розпаковку. Медальйони. Це вже я купувала на холодець. Буде вже на Новий рік холодець. І хочу зараніше, щоб було у мене вже в морозилці. Хай воно лежить і дожидається свого часу. І так, медальйони яловичина. Ціна за кілограм 149 гривень. У мене тут 2 кілограми. Це галяшка. Тільки вона порублена на частини. Ось такими називаються медальйони. Ось такими кусками. Кістка тут невелика. І м'яса багато. Так що, мабуть, холодець буде добрий. Купила я це м'ясо в ларьочці м'ясного комбінату «Ювілейний». А ще тут же у м'ясному кіоску «Ювілейний» я купила ось такі сардельки. Сардельки швейцарські з сиром. Вони подобаються мені, смачні. Цей пакуночок у мене 760 грамів і коштує він 144 гривні. Ось така хлібинка. Це хліб сірий, смачний. Коштує він 16 гривень за буханку. А в Варусі в супермаркеті я купила ось таку олію соняшникову. Це така нерафінована олія, це для салатів олія. Об'єм 500 мл. Ну, домашній кошик фірма. Ну, нічого, така непогана. До ринку мені йти далеко, а в супермаркет я пішла та й купила. І коштує ця олія 50 гривень 90 копійок. Ось таке масло селянське. Теж купила в Варусі. В пачці 200 грамів. 73% жирності. Непогане масло. Зараз скидка на нього. Коштує 47 гривень 90 копійок. Що у нас тут ще в пакеті? Ось такий майонез. Майонез «Королівський смак». Це вже закупка із АТБ. Майонез на скидки зараз і 72% жирності, 500 грамів в упаковці, коштує 58 гривень 10 копійок за одну пачку. Це вже закупка на Новий рік, так що трошки скупляюся. По скидці в АТБ є лімони, 39 гривень 95 копійок за кілограм. Так, що у нас тут ще? А ще у нас тут є цукор. 1 кілограм. І коштує він 31 гривню 90 копійок. І в пакеті залишилась морква. Ось така морква. Зараз я її розкрию, подивитись, яка вона. Ось така морква, вроді непогана на вид, трошки грязнувата, але то нічого. І коштує 8 гривень 95 копійок за кілограм. Ось, мої любі, ось такі у мене покупки були сьогодні. Ось мої чеки. Оце чеки за ТБ, 162 гривні. Так, щось
сфокусуйся. 162 гривні мої покупки в АТБ. І в Варусі олія та масло 338 гривень і 30 копійок. Ну, а сардельки і м'ясо я казала, скільки я купила. І так, з вами сьогодні була Тетяна. Пишіть мені коментарі, які у вас ціни. Робите ви вже закупки на Новий рік чи ще ні? І до нових зустрічей на моєму каналі.